Привіт! Сьогодні ми поговоримо про явище, яке змушує серця мільйонів битися швидше, а пальці гарячково друкувати прокляття. Культура скасування або cancel culture. Ми звикли думати про себе як про раціональних істот 21-го століття. Ми користуємося блокчейном, досліджуємо Марс і носимо брендовий одяг. Але варто в мережі з'явитися правильному приводу, як цей дорогий костюм тріщить по швах, і з-під нього виривається дика, первісна істота. Те, що ми називаємо соціальною справедливістю у соцмережах, часто є лише цифровою реінкарнацією полювання на відьом. Ті самі факели, той самий натовп, та сама жага крові. Тільки замість вогнища – публічна ганьба, а замість інквізиторів – люди з середньою освітою та безлімітним інтернетом. Чому ми це робимо? Тому що в нашій ДНК досі живе стародавній інстинкт – вигнання зі зграї дорівнює смерті. І сьогодні ми навчилися вбивати соціально, не виходячи з кімнати. Людина – істота соціальна, а отже ієрархічна. Мільйони років виживання залежали від того, чи приймає тебе група. Якщо тебе вигнали зі зграї, ти здобич для хижаків. У сучасному світі зграя – це ваші підписники, колеги, онлайн-спільнота. Коли починається скасування, ми бачимо класичну атаку хижаків. Зверніть увагу, як це відбувається. Хтось знаходить старий пост, невдалий жарт або неоднозначний вчинок. Один репост і виття підхоплюють інші. Чим більше людей кидає камінь, тим безпечніше почуває себе кожен окремий учасник. Тут вмикається інстинкт самозбереження. Якщо я не кину камінь разом з усіма, зграя може подумати, що я на боці жертви. Отже, наступним з'їдять мене. Це не про мораль. Це про страх бути виключеним. Ми атакуємо, щоб довести свою приналежність до правильної групи. У середньовіччі полювання на відьом мало чітку мету очищення громади від скверни. Але насправді це був спосіб каналізувати колективну агресію. Коли в селі дохла худоба або не було дощу, винною ставала самотня жінка на околиці. Сьогодні посуха – це наш внутрішній стрес, незадоволення життям і прихована агресія. Соцмережі дали нам ідеальний інструмент для легального садизму. Коли ми скасовуємо когось, наш мозок отримує потужний викид дофаміну. Ми відчуваємо владу. Ми відчуваємо себе морально вищими. Це чистий інстинкт домінування, загорнутий у обгортку боротьби за цінності. Найстрашніше те, що в цьому процесі зникає індивідуальність. Натовп не має обличчя, він має лише спільний гнів. У цифровому натовпі ви не відповідаєте за свої слова особисто. Ви частина стихії, і ця стихія не знає жалю, бо хижак не жаліє здобич. Він її споживає. Сучасне полювання ігнорує всі здобутки цивілізованого права. Нам не потрібні докази, нам достатньо звинувачення. У цифровому суді винний той, на кого першим вказали пальцем, бо наші інстинкти працюють швидше за неокортекс. Реакція «бий або біжи» спрацьовує за мілісекунди. Перевірка фактів вимагає часу, енергії та критичного мислення, а гнів – він миттєвий. Ми бачимо лише чорне та біле. Жертва скасування миттєво втрачає право на людяність. Її минулі заслуги, таланти, родина – все це стирається. Вона стає символом зла, який треба знищити. І ось тут проявляється найгірша риса нашого тваринного минулого – відсутність права на помилку. У природі помилка часто коштує життя. У культурі скасування – те саме. Ми не даємо шансу на каяття, бо мета процесу не виправлення людини, а її повна соціальна анігіляція. Що відбувається з суспільством, де кожен боїться стати наступною жертвою? Ми починаємо займатися самоцензурою. Це як тварини, які завмирають, почувши хрускіт гілки в лісі. Ми перестаємо бути щирими. Ми транслюємо лише безпечні, схвалені зграєю думки. Культура скасування вбиває дискусію. Вона створює стерильне, але неймовірно напружене середовище, де під маскою доброчесності ховається паралізуючий страх. Ми створюємо світ,
де бути правильним важливіше, ніж бути справжнім. Але придушені інстинкти нікуди не зникають. Вони просто чекають на новий привід, на нову жертву, щоб знову відчути цю первісну єдність у ненависті. Культура скасування – це відображення, в яке нам страшно дивитися. Воно показує, що попри всі айфони та космічні програми, ми все ще ті самі примати, що збиваються вкупу, аби зацькувати слабшого або іншого. Інтернет не змінив нашу природу. Він просто дав нашим тваринним інстинктам надзвукову швидкість. Наступного разу, коли ви побачите черговий скандал і ваші пальці потягнуться написати гнівний коментар або зробити репост засудження, зупиніться. Запитайте себе, це говорить ваше почуття справедливості, чи це просто ваша внутрішня тварина відчула смак крові? Можливо, справжня ознака цивілізованості – це не вміння користуватися технологіями, а вміння вчасно вгамувати в собі того, хто прагне спалити відьму. Натовп пішов далі, але ти залишився тут. Ти обрав індивідуальність замість безпечної тиші більшості. Твоє місце серед тих, хто не боїться бути вигнаним за правду. Зафіксуй свою присутність у нашому колі. Підпишись, бо голос одиниць звучить голосніше за крик тисяч.